Доброго дня, з вами Обозреватель Лайф, студія Андрій Глухенький, і сьогодні ми будемо говорити про освіту в цілому і про вивчення мов в тому числі. У нас в гостях пані Сюзанна Беккер, заступник директора Гьоте-інституту в Україні, керівник мовного відділу. Доброго дня, пані Сюзанна. І Володимир Волик, перекладач, куратор проєкту «Україно-німецький рік мов». Доброго дня. Guten Tag. Хотілося б поговорити відразу про сам проект і про те, що ми очікуємо по результату. Wir möchten erstmal über das Projekt an sich sprechen und unsere Erwartung von ihm. Also unsere Erwartung vom Goethe-Institut sind sicherlich verschiedene. Also wir Наші очікування зі сторони Goethe-Інституту звичайно різні. Wir möchten vor allen Dingen der breiten Öffentlichkeit die deutsche Sprache präsentieren und звичайно, ми хочемо більш широкій громадськості презентувати німецьку мову і проводити таку рекламну кампанію. Wir möchten aber auch im Bildungsbereich, also gerade mit der deutschen Sprache, viele verschiedene Projekte auflegen. Хотілося б також ініціювати, почати багато проєктів в освітній сфері. Und wir möchten für junge Leute Perspektiven mit der deutschen Sprache aufzeichnen. І також хотілося б подати молодим людям перспективу з німецької мови. А власне про які проекти йде мова? Давайте трошки ретельніше про це поговоримо. Über welche Projekte geht es eigentlich? Ja, es geht um ganz viele verschiedene Projekte. Also es мова йде про дуже багато різних проєктів. Wir wollen das Jahr der deutschen Sprache öffnen mit einer großen Auftaktveranstaltung. Das ist für das breite Publikum. Власне, фестиваль відкриття року мов – це є окремий проєкт для більш широкої громадськості. Genauso planen wir im Herbst und im Frühjahr nächsten Jahres, also im Herbst diesen Jahres, im Frühjahr nächsten Jahres, eine große Musiktournee mit einer deutschen Band, die durch die Ukraine touren soll. Також ми плануємо два турне в Україні цієї осені і наступної весни, з музичне турне з німецьким гуртом, який відвідає декілька міст в Україні. Das sind Beispiele für die breite Öffentlichkeit, wenn man jetzt Це, власне, приклади таких для широкої громадськості проєктів. Wenn ich jetzt an Bildungsprojekte denke, gibt es ein sehr schönes Projekt, das ist die digitale Kinderuniversität für 8- bis 12-Jährige. Якщо ми говоримо чисто про освітні проєкти, то є дуже шикарний проєкт. Це німецький цифровий дитячий університет для дітей від 8 до 12 років. Also das ist für Kinder, die 1000 Fragen haben. Und wissen wollen, wie die Welt funktioniert, wie die Alltagsphysik funktioniert, wie warum bestimmte Dinge so sind, wie sie sind. Und wir versuchen darauf Antworten zu geben in Form von filmischen, kindgerechten Vorlesungen. Власне, цей дитячий університет для дітей, яких просто тисячі запитань, і вони хочуть зрозуміти, як влаштований світ, як що там функціонує. І власне, на ці запитання ми хочемо дати відповіді з спеціально адаптованими відеолекціями для дітей. Das wäre ein Beispiel für Bildung für junge Kinder. Wir wollen aber auch den Austausch fördern und das zivile Engagement und dafür Sprache finden, also die deutsche Sprache finden dafür. Також ми хотіли би підтримати проекти з обміну і відповідно знайти слова, знайти правильні слова для того, щоб знаходити різні види порозуміння. Це наш другий тематичний напрямок. Also zum Beispiel haben wir auch ein Videoprojekt zu dem Thema Flüchtlinge damals und heute. Наприклад, існує відеопроект з обміну між дітьми, і він стосується теми біженців багато років назад і сьогодні. Und in diesem Projekt werden Jugendliche aus der Ukraine, aus Deutschland und aus Polen mitarbeiten. І в рамках цього проєкту буде відбуватися обмін між дітьми, між підлітками з Німеччини, Польщі та України. Das sind so Beispiele. Це якраз приклади такі.
Доволі цікаво. А як може людина, яка бажає, щоб її діти вивчали німецьку мову, або, можливо, молоді люди, які хотіли б ближче познайомитись з німецькою культурою, німецькою мовою, долучитись в рамках цього проєкту до власне вивчення німецької мови? Wie könnten zum Beispiel die Eltern, die ihre Kinder Deutsch lernen lassen möchten, oder wie zum Beispiel junge Leute, die sich daran beteiligen möchten. Wie könnten Sie denn sich daran anschließen, an dieses Projekt? Also es gibt ganz verschiedene Möglichkeiten natürlich. Wir wollen nicht nur über dieses freie, offene Portal Digitale Kinderuni junge Kinder ansprechen, sondern... Є, звичайно, дуже багато можливостей. Ми хотіли би не лише говорити про цей дитячий цифровий університет. Sondern wir wollen natürlich auch gerade die Jugendprojekte oder Jugendliche ansprechen, zum Beispiel mit dem Videoprojekt. Wir wollen aber auch Lehrer ansprechen und die Universitäten, also Dozenten ansprechen. Є різні цільові групи, до яких ми звертаємося в рамках наших проєктів. Є, як ми вже згадали, обмін між підлітками, і також є багато пропозицій для інших цільових груп, є і вчителі, де пропонуються для них проекти, тобто дуже багато цільових груп. Also auch das Deutschlernen in der ukrainischen Schule verstärken und fördern. Також підтримати викладання німецької мови в українських школах. Also den direkten Weg, den normalen Weg sozusagen, darauf die Aufmerksamkeit legen, aber eben auch durch verschiedene Aktivitäten, wie zum Beispiel eine Musiktournee ist nicht nur eine Musiktournee, sondern wird immer begleitet mit einem Rahmenprogramm, wo junge Menschen, die schon ein bisschen Deutsch können, in Kontakt treten mit der Band, in einem Workshop zusammenarbeiten und dadurch motiviert werden, über die Musik, die deutsche Sprache noch intensiver zu lernen. І якщо ми говорили про школи, то це такий прямий підхід до навчання, але, наприклад, в рамках того ж самого музичного турне, це не просто концерт. От, в рамках цього музичного турне пропонується спеціальна програма, куди включається концерт, де діти можуть познайомитися безпосередньо з учасниками гурту з Німеччини, і, крім того, пропонується до концерту або після концерту на наступний день спеціальні воркшопи, спеціальні заняття, де також мова йде про вивчення німецької мови разом з цими гуртами. Загалом, як ви оцінюєте попит на німецьку мову зараз в Україні? Чи зростає він? І на якому приблизно рівні, можна сказати, він зараз знаходиться? Чи високий він, чи ні? Wie würden Sie die Nachfrage nach Deutsch lernen in der Ukraine einschätzen? Mhm. Ist es hoch? Steigt die Nachfrage? Und also wenn ja, dann wie? Also weltweit auf die Ukraine geschaut, sind wir in der Ukraine oder sind die Deutschlernerzahlen in der Ukraine am 5. Platz. Якщо брати з точки зору світу, то за статистикою Україна, за кількістю тих людей, які вивчають німецьку мову, Україна на 5-му місці в світі. Also ich glaube, oder nicht glaube, sondern ich weiß, dass Deutsch die zweitwichtigste europäische Sprache in der Ukraine ist, die gelernt wird und auch die nachgefragt wird. Es gibt ein sehr großes Interesse an Deutschland, an der deutschen Bildung, an der deutschen Kultur. Крім того, наскільки я знаю, німецька мова є після англійської на 2-му місці серед усіх європейських мов, які вивчаються в Україні, на які є потреба. І є дуже високий попит на німецьку культуру, в першу чергу її пізнання німецької культури, німецьку мову, ну і загалом лінгвокраїнознавча інформація про Німеччину. Also wir befinden uns in einem Land mit einer sehr guten Basis, wenn wir dieses deutsch-ukrainische Sprachenjahr beginnen. Und das Motto dieses Sprachenjahres ist ja auch, mach den nächsten Schritt. Also wir wollen das noch weiter ausbauen durch das Sprachenjahr. Wir wollen es weiter fördern, dass die jungen Leute vor allen Dingen noch vertiefter Deutsch lernen, den nächsten Schritt sozusagen in ihrer Lernerbiografie mit Deutsch zusammen machen. Власне, тому це дуже хороша база, дуже хороше підґрунтя для того, щоб проводити рік мов в Україні, і ми би хотіли, якраз слоганом нашого року мов є «Зроби наступний крок», тобто
далі розбудовувати інфраструктуру для вивчення німецької мови, далі посилювати, підвищувати їх якість і робити цей наступний крок уже більш впевнений. Загалом, якщо говорити про перспективи співробітництва між культурного, скажімо, обміну між Германією та Німеччиною та Україною, чи можна очікувати якогось серйозного зростання і які перспективи цього співробітництва, культурного обміну, скажімо так, можуть бути? В яких напрямках варто було б, напевно, на які напрямки варто було б звернути увагу? Also wenn wir über den Austausch zwischen der Ukraine und Deutschland sprechen, wie würden Sie einschätzen, in welche Bereiche geht dieser Kulturaustausch? In welchen wo gibt es von Perspektive aus gesehen am besten diese Anknüpfungspunkte für diese Kulturzusammenarbeit? Also aus unserer Sicht ist die Ukraine sehr offen für die Kooperation, sehr interessiert an Austausch, weil sich das Land in Veränderung befindet, ist man sehr offen für Anregungen, aber auch für den Austausch insgesamt. Перепрошую. На нашу думку, Україна є зараз дуже відкритою для певного обміну. Ми бачимо, що є дуже велика зацікавленість в тому, і плюс зараз панує час трансформації, коли є дуже багато змін в культурі, в інших сферах життя в Україні. Тому Also die Veränderungen Kultur- und Bildungslandschaft sind so, dass man sehr gut gemeinsam Projekte auflegen kann und gemeinsam voneinander lernen kann. Wir haben zum Beispiel Kultur- und Bildungsakademien durchgeführt, wir haben gemeinsame Co-Produktionen durchgeführt, wir haben aber auch im Bildungsbereich, im Capacity Building, sind wir dabei, in der Deutsch-Lehrerausbildung Kooperation mit bestimmten ausgewählten Universitäten einzugehen. Also uns begegnet ein sehr großes Interesse und sehr große Offenheit der Bildungslandschaft Europas gegenüber. Власне, якраз в культурі і в освіті поруч із цими змінами, які проводяться, дуже легко розпочинати нові спільні проекти і дуже добре співпрацювати. Наприклад, зараз було розпочато такі проекти, як культурно-освітня академія, як дуже багато спільного виробництва чи то театральних студій стосується чи інших. Також дуже багато спільних проєктів, зокрема в освіті, підвищенні кваліфікації, різних заходів для вчителів методичної освіти. І загалом ця от відкритість до європейського культурного простору. Was gerade im kulturellen Bereich auffällig ist, dass die Kulturschaffenden, die Künstler Aktivisten sind und teilhaben an den Prozessen, an den Transformationsprozessen, an den gesellschaftlichen Entwicklungsprozessen. Das ist in Deutschland anders. In Deutschland ist es wahrscheinlich so, dass die Künstler und Kulturschaffenden eher Beobachter sind und Beschreibende. І зараз ми бачимо дуже такий активний прошарок активістів, громадських діячів, які дійсно самі щось роблять і займають активну позицію. В Німеччині для так само митців вони швидше, на нашу думку, займають більш спостережну позицію, пасивну. А в цілому, якщо ми говоримо про вивчення мов, знову ж таки цікаво було б поговорити про перспективи, які відкриває перед українською, в першу чергу, все ж таки перед українською молоддю, вивчення і знання німецької мови. Тобто різні напрямки абсолютно, які ось основні перспективні напрямки. Also, wenn wir jetzt über Deutsch lernen sprechen, wäre es ja interessant zu erfahren, welche Perspektiven für junge Leute in der Ukraine geöffnet werden. Also richtig zukunftsversprechende Bereiche. Also das, ich glaube, es gibt sehr gute Perspektiven für junge Menschen in der Ukraine in verschiedenen Bereichen. Wir haben zum Beispiel Programme wie die Studienbrücke und auch eine Berufsbrücke.
Da gibt es die Möglichkeit, das Interesse an dem deutschen Bildungsraum wahrzunehmen, also zum Beispiel eine Ausbildung, also ein Studium in Deutschland aufzunehmen und dann mit oder bei der Berufsbrücke versuchen wir, junge Menschen aus den Berufsschulen in die in deutsche, also über Praktika in deutsche Unternehmen zu bringen, vielleicht auch mal einen Austausch mit Deutschland zu organisieren, zu erfahren, wie die Berufsbildung in Deutschland funktioniert, was eine Berufsschule in Deutschland ist. Also da gibt es eben verschiedene Projekte, verschiedene Brücken für den Austausch und fürs gegenseitige Kennenlernen. Молодих людей в Україні це дуже хороші перспективи, якщо вони вивчають німецьку мову. Є різні програми Гете-інституту, це і міст до вищої освіти, це і міст до професійної освіти, зокрема. В програмі «Міст до вищої освіти» мова йде більше про перспективи навчання в вищих навчальних закладах Німеччини, познайомити їх з ландшафтом і так далі. З «Мостом до професійної освіти» мова йде більше про взаємний обмін, про можливості практикуватися для українських професійних студентів на німецьких підприємствах або в німецьких організаціях, щоб можна було перейняти цей передовий досвід з Німеччини. Ну і, власне, мова йде про якраз сам обмін заради обміну, коли люди спілкуються між собою і один одного взаємно збагачують, що німецьке, що інше. Und vielleicht aus deutscher Sicht ist das Interesse an der Ukraine und zum Beispiel ukrainischen Studenten groß. Also, і зацікавленість в Німеччині існує дуже велика зацікавленість в Україні. А власне, ось про це хотілося б трошки ширше поговорити. Якщо ми кажемо про взаємообмін, то безперечно ми повинні згадати також, чому власне Німеччина, ну німецькі громадяни, скажімо так, зацікавлені люди могли б навчитися, або що могло б бути цікаве в Україні для них, власне, або частина української культури, що зараз могло б бути привабливим для представників schon sehr interessant, ein rückkehrender Prozess, also wie und in welchen Bereichen wäre Ukraine für Deutschland interessant? Was könnte Ukraine den Deutschen denn sowas geben? Also wie könnte die ukrainische Kultur die deutsche Kultur dementsprechend bereichern? Also ich glaube, da ist noch sehr viel Potenzial möglich, was man entfalten kann, weil insgesamt muss man leider sagen, dass die Ukraine im Bewusstsein der Allgemeinheit in Deutschland nicht so stark ist. Also das Wissen über die Ukraine ist eigentlich sehr gering und ja, vielleicht. Власне, тут бачиться дуже високий потенціал, оскільки самі знання німців про Україну, ну, власне, пересічних німецьких громадян про Україну, на жаль, мусимо констатувати, вони є дуже низькими. Aber wenn ich jetzt von Universitäten spreche, wir haben zum Beispiel dieses Programm Studienbrücke, weiß ich, dass die Partneruniversitäten in dem Programm starkes Interesse haben an den Studenten, jungen Leuten aus der Ukraine. Але якщо ми говоримо, наприклад, про ті ж самі університети, про партнери університети в рамках програми «Міст до вищої освіти» з Німеччини, то я знаю точно, що університети дуже зацікавлені в українських, в молодих людях, студентах з України. Oder wenn man in den Kulturbereich denkt, sind eben die Kulturschaffenden und Künstler oder auch für Co-Produktion im Theaterbereich sehr positiv überrascht von der Offenheit, dem Interesse und den Möglichkeiten hier in der Gesellschaft der ukrainischen. Also es sind die verschiedenen Bereiche. Ich glaube, man muss noch sehr viel tun, um die Ukraine wesentlich mehr ins Bewusstsein zu bringen der Deutschen. Aber in bestimmten Bereichen gibt es schon sehr guten Austausch und якщо ми говоримо, наприклад, про культурний рівень, то власне митці і взагалі культурна громадськість, то вона дуже дуже радо співпрацює з Україною. Є дуже багато спільних проєктів, як ми вже говорили, спільна продукція театральних виступів, інших проєктів. І ну, загалом ця відкритість України, вона
позитивно впливає. І тут, звичайно ж, треба ще дуже багато зробити безпосередньо в самій Німеччині, щоб підняти взагалі усвідомлення України як такої в їхніх розумах, в їхніх головах. Ну і безперечно, ми хотілося б уточнити ось такий момент бачення взагалі України і тих процесів, що відбуваються в Україні німцями взагалом за останні роки. Так як Україна ось наголосила, ну як доволі активно, скажімо так, останні вже більше 3 років Україна визначає свій рух як рух на захід, рух в Європу і в Західну Європу. Як сприймають, що як оцінюють те, що відбувається в Україні німці? Це було б цікаво дізнатися. Also es wäre auch interessant zu wissen, wie Deutsche die Geschehnisse und überhaupt was in der Ukraine geschieht, die es empfinden, also wie sie das sehen, ihre Vision. Also da die Ukraine innerhalb von den letzten, wahrscheinlich den letzten 3 Jahren, ganz aktiv die Bewegungsrichtung aufzeigt, nämlich in Richtung Westen und Richtung Europa. Es wäre interessant, jetzt zu erfahren, wie Deutsche die Prozesse in der Ukraine sehen würden. Das ist vielleicht... Das kann ich höchstens privat sozusagen beantworten. Ich glaube, das ist ganz schwierig. Якщо дозволите більше, можливо, в приватному ключі про це відповідати. Це дійсно дуже складне запитання. Also ich glaube, dass man kann das in verschiedene Gruppen einteilen. Ich glaube, die Interessierten, die das verfolgen, was in der Ukraine passiert, versuchen sich über verschiedene Informationsquellen ein gesamtes Bild zu machen. Можна говорити в даному випадку про різні групи людей. Є, наприклад, дуже сильно зацікавлені люди, і вони знаходять способи отримувати цю інформацію. Und ich glaube, dass ein Teil das schon auch unterstützt und mit, das kann man auch sehen wieder an der Arbeit des Goethe-Instituts, dass wir natürlich diesen Prozess, der hier seit 3 Jahren in Gang ist, unterstützen mit ganz bestimmten Austausch, mit Bildungsbrücken, mit Bildungs- und Kulturakademien, mit bestimmten Programmen, wo es eben um eine Diskussion auf Augenhöhe geht. Ми можемо говорити також про такі проекти, про такі групи, як, наприклад, Goethe-Інститут, який активно підтримує Україну і активно реалізовує проекти. Це, як вже згадана, культурно-освітня академія, це і інші варіанти мостів співпраці в освітній сфері і так далі, і так далі. Oder wenn man zum Beispiel jetzt an diese Dezentralisierungsprozesse denkt, wie kann da die Kultur unterstützen, wie kann urbaner Raum, der entstanden oder umgewidmet oder neu entstanden ist, genutzt werden, künstlerisch, kulturell, Themen der Dekommunisierung kann man sicherlich auch sehr gut mit der deutschen Erfahrung da gemeinsame Projekte und Programme auflegen. Або ж, коли мова йде, наприклад, про процеси децентралізації в Україні, питання виникає, яким чином можуть митці, громадські діячі це все підтримати і зайняти активну позицію в цих процесах, або ж особливо процес декомунізації. Тут зі сторони Німеччини може бути така активна підтримка в реалізації таких програм. Und die andere Gruppe, die, glaube ich, nimmt vor allen Dingen den Konflikt in der Ostukraine wahr und weiß wenig über die gesamte Situation in der Ukraine, über diese Aktivität, diese Aufbruchstimmung, dieses offene zur Veränderung. Also ich glaube, das ist nur bei bestimmten, also das ist bei den meisten in Deutschland gar nicht wirklich noch nicht angekommen, ehrlich gesagt. І є інша група, яка, чесно кажучи, сприймає, бачить в своєму сприйнятті лише війну на сході України і не бачить якихось інших процесів. Вони не готові розбиратися, не готові вивчати це все. На жаль, на мою думку, ця тема в них взагалі, ну, насправді, України не присутня.
Хотілося б повернутися ось власне до україно-німецького року мов 2017-2018. Він саме так зазначений. Відповідно, коли можна говорити про початок, коли можна говорити про відкриття, про яке ми говорили раніше, щоб дізнатися більше деталей про цей власне проект. Lassen wir uns zum Sprachenjahr 2017-18 gehen. Es wäre interessant zu wissen, wann wir schon über die Eröffnung reden können, damit wir die ganzen Einzelheiten ausfragen können. Also vielleicht fange ich mal an, noch nicht mit der Eröffnung, sondern mit den Schwerpunkten, die wir haben. Якщо ви дозволите, ми почнемо не з самого відкриття, а з тих тематичних напрямків, які ми собі поставили. Ich habe schon ein bisschen angedeutet, also das erste ist natürlich die deutsche Sprache zur beruflichen Förderung, zur Karriereplanung. Першим тематичним напрямком для молодих людей є власне вивчення і підтримка вивчення німецької мови для планування своєї кар'єри, професійної кар'єри і так далі. Und das zweite ist Sprache finden für historisches, kritisches Gedenken, also im zivilgesellschaftlichen Bereich. Власне, другий тематичний напрямок – це критичний погляд на історичні події і, власне, підтримка громадянської активності. Und ein ganz wichtiger dritter Schwerpunkt, der mich noch gar nicht zur Sprache gekommen ist, ist der deutsch-ukrainische Literaturdialog in Europa oder unsere Schnittmenge in Europa. І власне, третій тематичний напрямок, до якого ми навіть сьогодні не дійшли, це власне німецько-український літературний діалог і так званий масштаб Європи. Und die Eröffnung soll am 9.10. September stattfinden in Podil, Open Air. Відкриття під відкритим небом, ми сподіваємося, буде проведено на Подолі 9-10 вересня цього року. Wir nennen es Auftaktfestival, aber es ist ein Bildungsfestival. Bildung, Literatur, Musik, Theater. Це буде не лише фестиваль відкриття, але також і освітній фестиваль. Там буде і театр, і музика, і різні пропозиції освітні. Also es soll einen Vorgeschmack geben auf all die Bereiche, die wir auch in dem ganzen Jahr bespielen wollen. Тобто це буде такий маленька спроба відобразити все, що відбуватиметься протягом року. Спробувати. Ну, завважу глядачам, що звернути увагу, це 6-9 вересня. Це 9-10 вересня. 9-10 вересня, прошу пробачення, на Подолі, ймовірно, так? Буде дуже ймовірно. Трошки далі буде більш детальна інформація. Наш ефірний час, на жаль, вже фактично вичерпаний. Дякуємо. На гостях була сьогодні пані Сюзанна Беккер та пан Володимир Волик. Дякую. До зустрічі в ефірах. Пильнуйте себе, навчайтесь чужому, ну і свого не забувайте. Дякую. Дякую.